Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На сьогодні 266 жителів Тернополя та Тернопільського району скористалися газовим депозитом. Вони купили газ за літньою ціною на опалювальний сезон. Це 5 гривень 99 копійок за метр кубічний. У вересні він коштував 6 гривень 14 копійок. Про це повідомила заступниця директора підприємства «Газпостач» Галина Голоюха. Залишився ще один день, щоб оформити послугу. Як це зробити та які документи для цього потрібні – дивіться. У черзі на оформлення газового депозиту тернополянин Віталій Гаврилишин. Чоловік розповідає, у зимовий період використовує близько 300 кубометрів природного газу. Статистика показує, що зимою, як правило, газ дорожчий, тому я вирішив по тій ціні, що зараз держава пропонує заплатити за той газ. Оформивши усі необхідні документи, Віталій Гаврилишин додає. Я планував заплатити за 1000, але вони просять розписати по місяцях, це на 6 місяців. Кожен місяць, скільки я планую спалювати. Тобто я тоді по 200 кубів розписав на кожен місяць, вийшло 1200. І то в поясненні є, що якщо ціна буде дешевшою, то ті гроші не пропадуть, а на кінець того сезону, на який був заключений договір, держава перерахує ті гроші і поверне мені назад. Богдан Фізер – пенсіонер. Каже, оформити газовий депозит вирішив, аби зекономити на оплаті комунальних послуг. Ми пенсіонери, то рахуємо кожну копійку. Я прикинув так, що десь із 100 кубів, скільки там значить, виходить, десь 10 гривень вигода. Заступник директора з постачання та обліку газу ДП «Газпостач» Галина Галоюха розповідає, кожен споживач може закупити до 25 тисяч метрів кубічних природного газу. За її словами, якщо людина зекономила і не використала закуплений газ, їй на 1 квітня буде проведено перерахунок. Кошти або повернуться за заявою, або зарахуються на її особовий рахунок. Якщо замало вона цього газу замовила, то решту газу вона буде докупляти по ціні, яка буде діяти на момент, коли вона споживе цей газ. Якщо ціна буде нижча, ніж закуплений газ, споживач може звернутися з заявою до нас і отримувати газ по ціні по спецобов'язках, яка діє для всіх. Але ці кошти він повинен додатково оплачувати, тому що кошти, які сплачені за газовий депозит, вони йдуть цільово тільки для цього газу, який він закупив. Заступник начальника відділу розрахунків Мирослава Заяць зазначає, аби оформити газовий депозит, треба мати угоду на газопостачання. Якщо в людини є договір на газопостачання, то тільки підходить особисто власник своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Ми даємо йому інформаційну картку для ознайомлення. Якщо він згідний з умовами, прописує нам кількість кубів, ми друкуємо додаткову угоду до типового договору і підписує, проплачує, та й все. Якщо в людини немає договору, має принести до нас документ на право власності на помешкання, там квартира, будинок, дача, немає значення, і плюс паспорт і кодів. За словами Мирослави Заяць, газовий депозит споживачі можуть оформити до 25 вересня включно. Продовжувати встановлений термін дії проекту не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. В області зі 187 тисяч споживачів послугою газовий депозит скористувалися 23 особи, повідомив заступник директора товариства «Тернопільоблгаз» Володимир Цебак. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня, а в Тернополі – 9 вересня, повідомила Галина Голоюха. За її словами, скористатися цією послугою раніше не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». У турнірі зміни футболу серед священників перемогла команда Стрийської архієпархії. Друге місце – гравців Львівської архієпархії, третє – в Івано-Франківської. Про це повідомив речник Тернопільсько-Зборівської єпархії отець Олег Харишин. Змагання відбулися в Тернополі на футбольному полі економічного університету. У всеукраїнському турнірі зміни футболу на честь блаженного священномученика Омеляна Ковча взяли участь 100 священників Української греко-католицької церкви. Це ці Тернопільсько-Зборівської, Мукачівської, Івано-Франківської, Сокальсько-Жовківської, Коломийської, Львівської, Самбірсько-Дрогобицької, Хмельницької та Стрийської єпархії.
відкрили турнір спільною молитвою. Протягом 5 годин 9 команд отців гратимуть 16 ігор, розповів арбітр Іван Мандзюк. Не обмежу 10 хвилин, грязний час. 15, свого руки не брати. Свого не удачі вам, хай переможе сильніше. У першому турі грає команда Львівської архієпархії і Сокальсько-Жовківської єпархії. Виграють священники із Львівщини, розповів капітан цієї команди отець Михайло Цегельський. Львівська, зокрема, команда вже, Богу дякую, за четвертий раз приймає участь, ще ні разу не перемогла. Але в цьому році у нас така добра підібралася команда. І, як бачите, виграємо на дану хвилину 4-2 і надіємося перемогти в цьому турнірі. Отець Іван Венгрин грає за команду Сокальсько-Жовківської єпархії під 13-м номером. 13-й номер, бо подобається цей номер мені і моїй сім'ї. І в нас дуже багато пов'язано з 13-м номером. Це Богородичний. Десь моменту і ну, це подобається. Дуже хотів сюди приїхати. Звісно, за перемогою, як і всі, але більше за участю. На сусідньому полі змагаються команди Івано-Франківської архієпархії та Мукачівської єпархії. Захисник у команді з Івано-Франківська отець Андрій Ляхович розповідає, як готувались до турніру. Тренування, яких десь визначаємо, хто де на які позиції краще буде дивитися. Маємо так само дуже гарний знак цього року, тому що коли друкувалися наші футболки, ми, як завжди, починаємо друкувати з першого номера. І тут нам забули той перший номер десь надрукувати, і ми почали воротаря з другого номера друкувати. То ми перший номер лишаємо на Бога. Команда з Тернопільщини після богослужінь грає у футбол щонеділі, розповідає отець Іван Подолян. У нас є своя власна команда, де ми з отцями збираємося після служби Божої, де маємо можливість підтримувати і фізичну форму, і, зрозуміло, духовну, тому що в здоровому дусі здорове тіло. Керівник відділу душпастерства спорту Української греко-католицької церкви Олег Кобель розповідає, чому турнір з міні-футболу розігрують на честь блаженнішого священномученика Омеляна Ковча. Отець Омелян Ковч – це є покровитель всіх священників Української греко-католицької церкви. Щороку відбувається проща всіх священників нашої церкви до міста Перемишляни, де ми вшановуємо честь. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжєпархіальний турнір на честь блаженного священномученика Омеляна Ковча відбувається вчетверте. Започаткували його у 2016 році. Перші змагання відбулися в передмісті Львова, повідомив керівник відділу душпастерства спорту Української греко-католицької церкви Олег Кобель. Священник Української греко-католицької церкви, капелан Омелян Ковч, народився 20 серпня 1884 року в селі Космач Івано-Франківської області. У 1912 році працював місіонером серед українців-католиків у Йогославії. Помер 25 березня 1944 року в німецькому концтаборі «Майданик». Завтра, 25 вересня, не буде телевізійного ефіру в користувачів цифрового телебачення Т2 в Чортківському районі. З 9 до 18 години відключать передавачі на станції, розташованій в селі Горішня Вигнанка цього району. Це пов'язано з ремонтними роботами. Їх проводять працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд», повідомила виконувачка обов'язків гендиректора цього товариства Ірина Алаб'єва. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.